За декілька останніх років у 7-й школі Дніпра багато змінилося. У закладі утеплили фасад, зробили новий дах, замінили вікна та впорядкували прилеглу територію. На черзі – капітальний ремонт санвузлів та їдальні. У школі розповідають, що донедавна нагальні проблеми вирішували переважно коштом батьків-учнів. Нині радіють, що вони у переліку закладів, які ремонтуватимуть коштом міського бюджету. Нам дуже хочеться, щоб їдальня і туалетні кімнати відповідали сьогоднішньому дню сучасним вимогам і були усунуті ті проблеми, які є на сьогодні технічні, особливо у санвузлах, туалетах. Там потрібно міняти комунікації. Дуже хотілося б, щоб ми отримали бажане. Старі комунікації, жахлива сантехніка, старі меблі у їдальні та маленькі площі. На всі ці проблеми звертає увагу і батьківський комітет школи. Для персоналу це проблема накормити дітей, і дітям не дуже комфортно. На самом деле, плюс мебель, на которых они вот сидят, она совсем уже изношена, я бы так сказала. Конечно, нуждается это все в замене. У планах з реконструкції школи встановити бойлери, налагодити систему водопостачання та водовідведення, додати нові дзеркала та електросушарки для рук. Подбають також про комфортні умови і для маломобільних учнів. Столовая не очень маленького даже размера, я бы сказал. Вот. И были задачи сделать это помещение комфортными. Плюс ко всему, здесь мы должны еще обустроить санузел для маломобильных групп населения, потому что это есть современными требованиями и обязательным условием при проведении подобного рода ремонтов. На ремонт 7-ї школи з міського бюджету виділили понад 6 мільйонів гривень. У міськраді кажуть, протягом наступних 3 років у Дніпрі планують оновити ще 31 школу. Проєкти реконструкції вже є. В такому виді будуть санузли. Це будуть вхідні, будуть закриті кабінки. От таким же буде і кафель. Тобто візуалізація, яка робиться, вона максимально приближена потім до фактичної реалізації. Це столова. В такому форматі буде столова. Капремонт у школі номер 7 стартує вже на початку 2021 року. Все закінчити планують влітку, до початку нового навчального року. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».